Вітаю вас, ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Російсько-окупаційні війська на Донбасі продовжують застосовувати великокаліберну зброю. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли з боку бойовиків. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку зі 152-мм артилерії російсько-окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Невельське, Верхньоторецьке, Кам'янка, Авдіївка, Опитне, Піски, Троїцьке, Луганське, Миронівське та Зайцеве. По Луганському та Авдіївці вогонь вели танки. На Луганському напрямку з артилерії різних калібрів загарбники обстрілювали Новотошківське та Кримське. З мінометів Малинове, а з гранатометів стрілецької зброї Катеринівку, Попасну, Кримське, Новозванівку, Жовте та Новоолександрівку. По Новозванівці вели вогонь БТР та БМП противника. На Маріупольському напрямку 152 та 122-мм артилерії обстріляли Мар'їнку, Лебединське та Широкине. З мінометів Широкине і Гнутове, а з гранатометів та стрілецької зброї Лебединське, Водяне, Павлопіль та знову ж Широкине та Гнутове. Загалом зафіксовано 82 обстріли. Втрат серед наших військових немає. Тим часом після сильних обстрілів бойовиками Авдіївки людей евакуювали по області та країні. Понад 150 дітей та дорослих прийняли в місті Святогорськ. Приймати мешканців Авдіївки в оздоровчому комплексі почали з 1 лютого. Было принято решение о том, что Прилина может принять людей в количестве 300 человек. Были подготовлены в экстренном случае корпуса. Корпуса с удобствами, 3-4-5-местные номера, с туалетами душевыми, с бытовыми комнатами на этаже, игровыми холлами для детей, телевизоры, стиральные машинки. Все было организовано, предоставлено. На сьогоднішній день на території Перлини Донеччини знаходиться 153 людини, з яких 75 – діти. Для дітей шкільного віку організовано підвезення на заняття. Школа знаходиться в сусідньому лагері «Ізумрудний город». Наші спеціалісти утром після завтрака відвозять дітей в школу, в обід привозять обратно. Організован повністю процес задействование детей младшего школьного возраста в это время. Работают с ними психологи, аниматоры, культурализаторы. Я из города Авдеевки. Приехала сюда с двумя детками, 3 месяца и 3 года. Условия очень нравятся, все хорошо, кормят отлично. Постоянно деткам передают гуманитарочки, постоянно фрукты, свежие овощи, рыбка, мясо. Игрушки постоянно передают. В санаторії Перлина Донеччини готові приймати людей, доки буде така необхідність. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій місцевих сьогодні, 9 лютого, Миколаївська міська рада зібралася на чергову 15-ту сесію. Розпочали засідання із запізнення. На засідання прибуло 52 депутати. Вони почали збиратися на свої місця лише через 30 хвилин від запланованого початку засідання. Крім того, система реєстрації народних обранців дала збій. Її довелося перезавантажувати. На розгляд депутатів винесено 7 питань, серед яких затвердження положень про виконавчі органи міської ради. Зміни стосуються структури виконавчих органів та інші. Варто зазначити, що вчора, 8 лютого, робоча група Миколаївської міської ради та члени виконкому так і не дійшли згоди, що робити з прибудинковими тарифами. Тому питання підніматимуть на сьогоднішній сесії. Нині робота триває. І розширений відеосюжет дивіться вже о 19-й на телеканалі «Миколаїв». І до інших тем. Конкурсний відбір на посади керівників комунальних медзакладів Миколаївської області знов здійняв громадський резонанс. Під час презентації претендентом концептуального проєкту розвитку однієї з лікарень міста активісти влаштували справжній скандал. Перший етап конкурсного відбору на посаду головних лікарів триває вже третій день. І чим ближче до його завершення, тим гарячіші стають обговорення кандидатур. Цього разу скандал розгорівся навколо обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки». Кандидатом на посаду головного лікаря медичного закладу виступив діючий головний лікар. Я вам хочу сказати, що коли я прийшла на посаду в 2006 році в санаторій, там не було взагалі нічого. Там була база на уровне, наверное, просто обычного здания. Сегодня вот любой из вас, который бы сегодня посетил бы этот санаторий, наверное, бы просто бы обратил внимание на то,
какие сьогодні є умови для дітей в этом санаторії. Нібито воно так і є, але коли розмова зайшла про фінансування, одразу почалися запитання від громадських діячів. Слушая ваши слезы многих из вас о том, какая нищета, и видя цифры об огромной... Можно вы не перебивали? Как нужно было работать? Я уже просто как-то это же не Мы видим огромные деньги, огромные, мы считаем так. Вы все говорите, что вы ничего не получаете. Вы в своей доповеди сказали, что вы ничего не получаете. У меня обманная бумага, которую дала мне еще Капуста с Дзячуком, что вы получаете 11 миллионов. Это неправда? Відповідь не змусила на себе чекати. Возьмите 11 миллионов, разобейте по моей смете, и тогда встаньте и скажите, Татьяна Анатольевна, у вас на коде 2210, было-то столько-то денег, вы их куда потратили? Тогда у нас будет с вами предметный разговор. Але, на жаль, 11 мільйонів ні в кого не знайшлося, тому предметної розмови не вийшло. Загалом конкурсна комісія має визначити 18 переможців, але для цього потрібен ще не один етап відборів та перевірок. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж медичної тематики Асоціація служби організації інфекційного контролю продовжує свою роботу на Миколаївщині. Слідом за містом до співпраці долучаються і лікарні області. Наразі в Миколаївській області лише дві лікарні володіє дипломом «Чиста лікарня, безпечна для пацієнтів». З 9 відзнак 8 має міська лікарня номер 3. Аби поділитися своїм досвідом, цей заклад запросив на тренінг від Асоціації СОІК представників медичних закладів з усієї області. Сьогодні ми їм будемо розповідати про систему поводження з лікарняною білизною, систему поводження з медичними відходами, а медичні відходи, як ви знаєте, на сьогодні це дуже важлива і актуальна тема. Взагалі відходи – це тема глобальна. І плюс сьогодні буде в них тренінг по проведенню прибирань в лікарських установах. Вся Україна активно участвує в проєкті «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Я надіюсь, що за 2017 рік ми попадемо в десятку кращих, але на сьогоднішній день я не можу об этом сказати про Миколаївську область теж. Нам є к чому стремитися, і ми будемо достигати вершин в 2017 році. Запрошувала на тренінг головних лікарів, головних медичних сестер та старших медичних сестер. Аби послухати курс лекцій щодо санітарно-гігієнічних норм, зареєструвалося 26 медичних закладів з усієї області. Нас цей питання заинтересовал в первую очередь, потому что мы, наши два отделения, это хирургическое отделение Оперброк, прошли первоначальный аудит службы СОИК в ноябре прошлого года. Теперь мы заинтересованы в дальнейшем сотрудничестве, мы проводим дооснащение перечисленных отделений. Медицина не стає на місці, да? Є якісь інновації, які ми можемо впроваджувати у себе в роботі, не працювати старими методами, а новими методами вже в роботі в своїй, якісь нові технології. Зручніше для нас роботи, для пацієнтів це буде безпечно і для нас, і для медичного персоналу. Після курсу лекцій медичний заклад отримує сертифікат, який засвідчить відвідування тренінгу. Далі, якщо лікарня буде відповідати всім стандартам СОІК, вона отримує диплом «Чиста лікарня, безпечна для пацієнтів». Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І від новин медичних до новин освітянських. Урочисте закриття другого обласного туру всеукраїнського конкурсу у 4 року 2017 року відбувся в Миколаївському інституті після дипломної педагогічної освіти. Хто ж став переможцем, знають наші кореспонденти. У цьому році свої професійні здобутки учителі представили у 4 номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво і початкова освіта. Конкурс проходив, як завжди, напружено, емоційно і нервово збуджено, тому що 54 вчителя з багатьох районів і міст області. Це яскравий, глибоко професійний конкурс, і я думаю, що якраз такі конкурси дуже важливі, що вони відкривають зірок на, скажімо, небосхилі педагогічної освіти. Саме такою зіркою і стала молода вчителька Катерина Гірчак з Врадіївки. Розповідає, що до останнього не вірила у свою перемогу, навіть коли її вже нагороджували. А підтримати свою вчительку прийшли школярі та колеги. На конкурс попала завдяки моєму начальству, яке дуже вірило в мене і запропонувало прийняти участь. І завдяки їхній великій допомозі, допомозі всіх моїх рідних, знайомих,
багатої праці, яку ми проробили всі разом, вдалося перемогти. Всі дуже вболювали, тому звісно, що всі раді, мабуть, навіть більше, ніж я. Тут не роками вимірюється, а тим, що закладено, як людина себе уявляла і йшла до того, щоб зреалізувати себе як учитель. Проте для молодого педагога це тільки початок, адже далі вона прийматиме участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2017» в Києві. А сьогодні переможців конкурсу нагородили відзнаками та дипломами, а також грошовими сертифікатами. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». До зустрічі.